Сьогодні в Броварах Київської області сталася жахлива трагедія. Розбився гелікоптер ДСНС. На місці падіння виникла пожежа. Станом на цю хвилину 15 людей загинули. Точне число жертв трагедії наразі встановлюється. Серед них – міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар МВС Юрій Любкович, їхні помічники та екіпаж «Винтокрила». Травмовано 25 людей, серед них 10 діти. Станом на цю хвилину загинули 3 дитини. Невимовний біль. Гвинтокрил впав на територію одного з дитячих садочків, зазначив Володимир Зеленський. Доручив Службі безпеки України у взаємодії з Національною поліцією України і іншими уповноваженими органами з'ясувати всі обставини того, що сталося. На місці трагедії працюють усі служби. Мої співчуття всім рідним і близьким загиблих. Денис, Євген, Юрій, команда МВС, справжні патріоти України. Світла пам'ять усім, чиї життя забрав цей чорний ранок.